З бухгалтерів у госпітальєри. З Хмельницького в Маріуполь. 24 лютого останнім потягом з України, який прибув туди. Далі Азовсталь, полон, повернення. Тетяна Васильченко із позивним Борисівна. Другий місяць удома. А нині у студії Суспільного. Вітаю. Доброго дня. Пані Тетяно, ви така тендітна. Ви і раніше такою була? Все життя. В мене незмінна статура і вага. Я чому запитую? Тому що у мене така асоціація, що парамедики, особливо госпітальєри, мають бути такими фізично міцними. Фізична розвиненість не завжди дає можливість витривалості. А витривалості вам не бракує? Так. Ще перед Азовсталлю, коли йшла оборона Маріуполя, це і вуличні бої, і завод Ілліча, де стояли українські військові, з якими ми разом виходили з села Водяне при відступу. Але весь цей час витривалість саме в тому, що бували дні, коли дійсно потрібно було бути мобілізованим постійно, весь час. Особливо на самому початку, це що в Водяному, час з 24 по 28 лютого він розтягнувся в один суцільний день. Тому що не знімався ні бронежилет, ніхто не спав, всі були, по-перше, в такому шоці від того, що все це стається. Зв'язку практично там не було. І знати щось конкретне було практично неможливо. Ми просто, як наша група госпітальєрів, були поряд з військами нашими. Тобто ми вже просто виконували їхні накази. Сказали відступати, ми разом з ними відступали вже в Маріуполь. І подальше пересування було разом з ними. Ви як парамедикиня, чи все могли зробити в той період, що вам належало робити? На початку практично все, тому що було ще все в комплекті. І витратний матеріал перев'язувальний, і певні ліки. Тобто надати допомогу було можливо. Тим більше в Маріуполі стаціонарний шпиталь військовий, він функціонував, до нього дістатися було можливо, і там займало дуже короткий час евакуація. Тобто первинна допомога надавалася, поранений в стабільному стані доправлявся до стаціонарного закладу, де йому нагально надавалась допомога. А як уже на Азовсталі? На Азовсталі вже були певні проблеми. Проблеми з перев'язувальним матеріалом, проблеми з ліками, тому що не тільки поранення, але й втома, супутні захворювання, оце тривале навантаження на людей, воно вже давало ознаки. А так як не все ми змогли туди доставити, і взагалі доставка ліків практично вже потім була неможлива. Все, що ми збирали, мені хлопці приносили аптечки з цехів. Чи були тоді ситуації, аналізуючи які зараз, розумієте, що щось могли зробити, але не ризикнули? Знаєте, в мене було, якщо я розуміла, що якийсь певний в мене є період часу, і в цей час я робила все можливе. Зазвичай евакуюється спочатку найлегші поранені. Решті надається стабілізація, проводиться на місці, і тоді повертаються за нами. І в мене було більше часу, але я розуміла, що там було дуже складне поранення, повна ампутація дуже висока. Тобто не накласти турнікет, не зробити будь-що неможливо. Єдине все, що я могла, це його тягнути подалі від машини зенітної, на якій стояла зенітна установка, тому що було пряме влучання, і боєкомплект почав просто вибухати над головою. І вистачило сил відтягнути? А ви знаєте, людський організм
неймовірно здатний мобілізуватися в таких екстремальних умовах. Ми інколи навіть самі не знаємо, на що ми здатні. Ми слідкували і бачили, ну, наскільки ми могли бачити ззовні за тим, що відбувалося на Азовсталі. І у чомусь ніби абсолютно з іншої планети були такі історії з деякими фотографіями, з історіями кохання, коли там одружувались. Тут і кохання, і трагедія. Різного було багато такого. Скажіть, чи ви знайомі з такими історіями особисто? Особисто знайома. Я вже з цією дівчиною познайомилася саме в Оленівці, коли ми опинилися в полоні. І вона розповіла, що там, на Азовсталі, вона познайомилася з хлопцем, і вони подали заяву командуванню і розписались. І це дійсно, ну, таке було неймовірне, я була в захваті, і наскільки вона в той же час була і піднесена, і сумувала, тому що жінки утримувались окремо, чоловіки на бараках, і неможливо було якось зв'язатися чи поспілкуватися. Вона дуже переживала, і я так думаю, що він також переживав за неї. Але те, що їх пов'язувало, це її от тримало, і вона настільки була, я ніколи не бачила, що вона плакала. Вона могла, в неї очі могли бути сумні, але вона от трималася отою, отим коханням, отою надією на скору зустріч. А як там розташування? Наскільки далеко ви були від камер, в яких знаходилися чоловіки? Чоловіки взагалі-то знаходились в основному на бараках. Це було, ну, по території десь метрів до 300. Тобто ви, вам не чути було, якщо там відбувалися якісь катування стосовно них? Ні, справа в тому, що якраз катування і відбувалися на ДІЗО. Тобто їх це якраз там, де і ви були? Їх приводили, угу. І на другому поверсі там були вільні камери, куди забирали деяких чоловіків і знущались. Тобто ви це чули? Ми цього не бачили, але ми це все чули. І це було, напевно, найгірше з того всього, що було там, на Оленівці. І у той період, коли стався вибух і загинуло багато азовців? Це сталося в ніч на 29 липня. Напередодні азовців, ну, тобто, вибірково, не знаю, за яким принципом, але потім я скажу, що, певно, принцип таки був. Там в основному були діти 2000-2001 року народження. Відібрали 200 людей і переселили зі звичайного бараку на закинутій промзоні в якийсь ангар. От. Пояснили це тим, що в бараку має бути ремонт. Угу. Абсурднішого пояснення я не можу знайти. І буквально через добу, чи навіть менше, сталися саме в той ангар, куди їх поселили, два приходи. Як ставились в Оленівці жінок? На Оленівці, просто я можу чітко сказати, що фізична сила не застосовувалась до жінок. Охорона була саме там, в ДІЗО, дисциплінарний ізолятор, де нас утримували. Це були денерівці. Це були люди, які працювали в виправних закладах з осудженими. І в них не було поняття взагалі, як вести себе з військовополоненими. І в зв'язку з цим в них було відношення до нас, як до зеків. Принизливе, зневажливе, психологічний, моральний тиск. А в чому він полягав? Ну, в основному це те, що ми не потрібні, нас не обмінюють. Країні не потрібна жінка, яка не є бойовою одиницею, яка не стане до строю і не буде далі продовжувати боротьбу. Але вони помилялись, вони зовсім не знають українок, які кожна на своєму місці. Це все одно допомога і наближення перемоги. Відомі вам такі випадки, коли усе ж таки навіть психологічного тиску жінки не витримували, от ламались? Ну так, є такі моменти, коли йде шантаж
родичами, тому що багато там було з Маріуполя. В них могли залишитись там батьки, або чоловік також знаходився тут же в полоні. Вони рахували, що вони цим шантажем, ну, або якусь інформацію отримають, або взагалі не знають для чого. Вони намагалися всіми силами, щоб ми погодилися залишитися там. Нам розповідали, який рай буде, коли ми отримуємо російський паспорт. Я кажу, мені не тисне український. А чи були ті, хто вірив? Ну, були моменти, коли молоді дівчата ще з несталою психікою, вони трошки піддавалися на те, що особливо казали, що Україна вас забула і не збирається обмінювати, ви там не потрібні. І в них виникали такі сумніви, що, може, дійсно, адже місяць, два, три, чотири, час іде, зв'язку а жінок з Україною немає. Зовнішньої інформації ми не отримували абсолютно. Якийсь десь там хтось сказав, або радіо включили волну або московська, або ж денерівська, звичайно, що тому вірити не було смислу, тому що там, от реально тепер знаючи обстановку, яка була в країні, і слухаючи їхні сводки, то взагалі повна брехня. Не те, що там якісь нюанси, а повна брехня. От. І дівчата, вони не те, що ламалися, в них виникали сумніви. Вони майже до депресії доходило і сліз. От. І намагались підтримувати, намагались доводити на словах, що це не потрібно вірити їм. У всіх випадках вдавалося їх переконати? Ну, практично так. Нас було багато в камері, шестимісна камера, 27 дівчат. Нас було сплачений такий колектив. І добре, що якщо в когось починались отакі депресивні стани, не одночасно, а почергово. І тому ми могли радше справитися з такою ситуацією. Чи були у вас якісь відчуття того, що от звільнення вже ось-ось незабаром? Ну, коли стався перший обмін невеликої групи жінок 21 вересня, ми зрозуміли, що щось вже з місця зрушилось, що якісь підуть все ж таки домовленості саме про обмін жінок. От. І на той час, коли вже 30 вересня ще одну групу жінок назвали і нас вивели до транспорту. Правда, ми не зразу попали на обмін, тому що в нас ще була екскурсія в Білгородську область, в Курську, в Таганрог, потім Крим, а вже з Криму поїхали на обмін, який стався вже 17 жовтня. Ну, ви говорите про екскурсію, зрозуміло, що в лапках. Так, так. Там так само ви знаходились у таборах, перебували. Так? Це так. Скільки часу? З 30 вересня по 17 жовтня. А чи траплялися у вас такі ситуації і на Азовсталі, і в полоні, коли ви плакали? Ви знаєте, за весь час я там не плакала. Я сумувала, я обурювалась, від безвиході я могла кричати. А заплакала я тоді, коли в автобусі після обміну нам роздавали прапори українські. Навіть зараз. Я просто його взяла, і сльози самі потекли. А той весь час ні. Сліз не було. Де взяли сили от витримати усі ці етапи? Ну, віра в те, що навіть не просто віра, я знала, я навіть собі інколи так уявляла. Сам процес обміну я не могла уявити, тому що я його ніколи не відчувала, не бачила, не знала. А от
такий момент, от наче вже уявляєш ту картинку, як ти дома з рідними, як ти спілкуєшся. Наші думки матеріальні, воно наближувало саме цей час, коли сам сталося так, що я вже дома з рідними. Скажіть, як, в чому полягає от зараз турбота і опіка ваших рідних от про вас? Дочка моя, взагалі, я пишаюся її мужністю, витримкою, тою діяльністю, яку вона провела за час моєї відсутності. І те, що вдома в неї все гаразд, і волонтерська діяльність, і мирна хода за звільнення полонених. Ну, вона взагалі завжди була така енергічна, але я просто в захваті від того, наскільки виявляється в мене колосальна доця. І зараз вдома вона, та зранку кава, бутерброд, поїж, посить. Ну, тобто, взагалі, я нічого вдома не роблю. А скажіть, що ви робите, коли немає світла? Що ми робимо, коли немає світла? Ми в основному при свічці сидимо на кухні і спілкуємось. Це так зближує. Тому що свічка – це щось таке, знаєте, з дитинства. Я просто пам'ятаю, як на літо в бабусі в селі була інколи після грози, там не було світла. Ну, в неї, правда, така газова лампа була, але все одно це живий вогник. І я дуже любила ті моменти. І зараз оце відчуття теплоти родини саме при тому живому вогнику. Скажіть, а у цьому спілкуванні більше спогадів чи більше міркувань про майбутнє? Ні, ви знаєте, більше міркувань про майбутнє. І найближче майбутнє, яким ви бачите, для себе і для України? Ну, особисто для себе я трошки ще приведу свій організм в норму і буду повертатися в свій батальйон. А для нашої країни я знаю, що перемога буде і буде доволі скоро, тому і хочу не прогавити цей момент на реабілітації, а бути саме там. І, знаєте, хотілося б на цьому моменті завершити, але ви такий досвід маєте. Все одно багато ще маємо полонених, яких дуже чекають вдома. І ваша донька Катерина, і ви постійно продовжуєте брати участь у тій мирній ході, яка щоп'ятниці відбувається у Хмельницькому, якраз на підтримку полонених. Чи рекомендували б ви близьким і рідним ще вдаватися до якихось заходів? Є списки, є дані про те, що які попадали в полон пізніше, так само є гаряча лінія, є телефони, куди ви подаєте свій запит і надаєте всі особисті дані на цю людину. Її шукають, встановлюють місце знаходження і включають до списків. Чи медійність має, зрештою, значення? Ні. Медійність, до речі, координаційний штаб і ті, хто саме займаються визволенням, вони наголошують на тому, що медійність конкретної однієї особи буде тільки шкодити. Тому що прикрі росіяни, вони дивляться, от список подається. Це йде узгодження певний тривалий час, тому що Україна запрошує. Вони мають дати підтвердження, що саме така людина знаходиться в полоні. Тоді йдуть вже перемовини і узгодження саме кількості на той момент на обмін. І вони просто бачать, що якщо людина медійна, людина, за яку йде розголос, вони просто раз з загального списку його викреслюють. Тому що медійну людину можна обміняти набагато на вищу ціну. І на загальні списки він може не потрапити. Там професіонали із головного управління розвідку і координаційний штаб, вони докладають всіх зусиль. Вони, звичайно, володіють інформацією і роблять все, що можливо на той момент. Ну, наприклад, зараз тим більше бачите, обміни йдуть регулярно. Тобто це вже не ті місяці, які ми провели. Всіх повернуть.